Рідітимуть, очевидно, прихильники Порошенка, що ось все пішло не так, і от нема стабільності, і от ці всі невігласи. Може погодитися, що невігласи, що так, що люди, не знаючи, прийшли до виконання своїх обов'язків: президента, прем'єра, бла, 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 бла. Ну, Стефанчук здається на місці, разумков здається на місці, бо ну, все ж таки юристи і досвідчені апаратники от, і зі стажем, вони от це дається взнаки. Проте це все воно мені дуже нагадує насправді от ситуацію. Там, що в шарайови прийшли. зараз ти. гандон, блять, тобі буде шарій рулить. Так, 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 так. Хайт он з. Отак, іде нахер. Все, в банк пішов. Кібіням. От, е, Дивіться, е, мені це нагадує ситуацію, коли. Ющенко відправляв відставку Тимошенко і Порошенка. І... Але тоді, поміж тими, був скандал. Тут же ніяких скандалів немає, немає з'ясування взаємин. Звідки взялося це от, от сверблячка, ця зараз поміняти уряд, я погано розумію насправді. Тобто, і там поміняти генпрокурора, от Петров пише в себе в. Фейсбуці, що я, тіпа, в принципі, знаєте, мені після Луценка вже, що Рябошапка, що хто інший, хоч собака Луценка. Я тут погоджуюся, що Ні, ну, Вова — це цинік, але я погоджуюся, тому що Луценка було натягнуто сову на глобус, так конкретно тут, блядь, не лізе, все одно натягне, зараз буде Луценко генпрокурором. Сенсу ніякого немає від Рябошапки особливої користі. Окрім гучних заяв, я теж не бачив. І ясна річ, що зараз силовиків е, ну, братимуть під особливий контроль, і мало того будуть антикорупційні органи брати під контроль повністю і безповоротно, тому що кому нахер потрібна боротьба з корупцією в країні, там, де троє олігархів стоять за спиною президента, і це цілком очевидно. Вони поміж собою домовилися, поділили і вперед і те, що називається іспісною. Тобто нічого не змінилося, ніякої нової влади немає. Нічого нового немає. Зеленський це не є уособлення на сьогоднішній день нових сил, які хотіли б змінити країну е якісно. Поки що це все договорники традиційні, тобто олігархи знову перемогли всяких лашп'ятів. І хоч Вова й каже, 42 роки мені я ні лох, ні Вов, ти лох. От ти реальний блядь, лох. От просто лошара. Якщо тобою крутять, і я не даремно запитував, ти президент або насрано, виявляється, не президент, а далі сам собі придумай, що написати на візиці, якщо ти ними користуєшся. Ми знову гаємо час, те, що говориться англійською via Westing Time, на реформи, на реформування країни, на побудову країни, як країни, України, як країни можливостей. От ми просто гаємо час.